Двері ми зачинили, джаз не випнули, але не знаю, може так? Ні. Так. Як вам зручно? Як вам зручно? Тому що, знаєте, я скажу чому. Тому, щоб у нас все-таки це було не просто виступ із президії, а щоб у нас була якась нормальна розмова. Якщо буде важко, скажімо, комусь і хтось захоче мікрофон, я передам, він прийме. Добре, я спробую. Мікрофона лучше. А? Мікрофона лучше. Ну, то я так. Давайте так. Мене звати Сергій Жадан, я письменник, я з Харкова. І що, у нас зустріч з приводу того, що у нас почався проект, який називається «П'ятий Харків». Ми робимо такі зустрічі з інтелектуалами, з письменниками, з журналістами-музикантами. До нас вчора приїхала Оксана Забужко, письменниця із Києва. Давайте ми прийдемо. Так, у нас вчора був великий вечір в Єрмілу центрі, говорили на різні цікаві теми і про Харків, про Україну, про майбутнє, про минуле, про історію. Я думаю, ті, хто був, погодяться, що було цікаво. А сьогодні ми вирішили зробити таку більш неформальну зустріч з нашими військовими, з нашими волонтерами. Зрештою, я так розумію, що в нас тут всі власне, з однієї команди, більшість волонтерів, харківські волонтери, люди, які, з якими ви могли бачитися не лише тут, а могли бачитися власне, на Донеччині, на Луганщині. І ми так всі вже більше 2 років їздимо, що можемо робимо, що можемо допомагаємо. Я думаю, що ми про це теж сьогодні поговоримо. Це не можна розказати про свій досвід виступів, скажімо, при військовому, про фронтовій зоні. Тому знову ж таки, я вас перепрошую всіх ще раз снідати, починати снідати. І з задоволенням передаю слово Оксані Забужко. Ні, так слово можна передати, але я, чесно кажучи, ще не зовсім цей. Я ще не зовсім зрозуміла формат і хотілося б трошки більше почути. Ну, просто не тільки імена, а, тобто, я розумію, значить, є бійці, дівчата, лише без волонтерки, так? От, а хлопці з війни, так? Так. Давайте ще раз і скажемо, хто що робить. Можна я представлю всіх у Волонтерському центрі волонтерському? Вони всі воїни АТО. Всі отримали різні травми, різні поранення, або хтось не отримав поранення, але все одно він не має, наприклад, де жити або де десь собі зупинитися після війни. І вони всі знаходяться в нас в реабілітаційному центрі. В нас тут є представники, вони всі взагалі різних батальйонів. І в нас навіть є військових таємниць не треба видавати. Ні, я не це. Хто з якої частини? Наш дуже гарний товариш, друг, він росіянин. Він прийшов захищати Україну і він зараз живе з нами, ми його дуже любимо. Ну, я гадаю, що він зрозуміє, про що ми кажемо, бо він вже трошки звик до української мови, бо вже дуже давно вже на війні. Так, от у нас є наші хлопці, вони зараз знаходяться на лікуванні в інституті протезування. Це з цим інститутом, це Надія, вона волонтер, який займається інститутом протезування дуже, дуже близько. І також Артем, він зараз знаходиться тут прямо неподалі, в інституті Сіденко на лікуванні. Також Надія займається цими бійцями. Ще в нас є травмочку. От, і зараз він займається також волонтерством. Він до війни займався волонтерством, потім пішов на війну. І зараз займається швидкими допомогами, які на передовій їздять наші волонтерські від нашої організації. Так, я гадаю, що тут може Вікторія чи Женя, може ви представити всіх інших людей? Ольга Ладія Щербакова, проект «Лінія згоди», правильно? Так. Це психологічна підтримка воїнів на передовій і зараз. І зараз дуже цікавий проект, який Оля розкаже, потрясаючий театр, де люди проігрують свої проблеми і становиться гораздо легше. Прекрасна Джин. Наш неистовый волонтер. И мы первый раз летом 14-го познакомились, собственно, по пути в счастье. В счастье, да.
Я вас прошу прощения. Ольга Клименко. Люда Клименко. Ольга. Извините, Ольга Клименко. Волонтерский центр. Центр психологического розыска «Разум», психолог. И больше сейчас у нас проектов направлены на молодежь, на работу с миротворчеством. Также психолог «Каритас» Харьков. Евгения Левенштейн, экс-советник экс-губернатора. Меня дразнит. Сама экс-советник. Центр помощи переселенцам, скажем, адаптационно-культурный центр помощи переселенцам и пострадавшим от войны. А сейчас мы еще работаем, ну уже год на самом деле, работаем с людьми, оставшимися по линии разграничения. Но в основном Луганская область, Донецка тоже немножко, в основном Луганск. И все. А что это значит сказать? Сказать, что уникальный проект, который именно значит адаптирует переселенцев, и пожалуй, занимается тинейджерами, тому що маленькими діточками опікується, Святий Миколай там опікується, дорослими людьми опікується, а тинейджери. В общем, у нас несколько молодежных групп. Ну, в общем, поехали в сессию. Нет, это уже важно. Да. Потому что это как раз таки... Ну, у нас сейчас компьютерные, айтишные курсы, это сама школа. Кинооператор. Сейчас будут кинологи. Тоже мы тогда приглашаем деток из Серезона, там из Натошковки, Золотого, Егорского у нас будут группа из Серезона. І зараз проєкт «Олені Святого Миколая». Хто ще не приготував подарунки діточкам, всі присутні, можете приєднатися. Да. Чекаємо, чекаємо. Ірина Маркевич, благодійний фонд «Харків з тобою», мати пласта, так сказати, харківська. Ну так, я допомогла відродженню пластов в Харкові, можна так сказати. Зараз вже етап відродження ми пройшли, дякувати Богу, в нас вже більше як 100 дітей і більше 10 виховників, ми зростаємо. От завтра будемо випікати миколайчиків. Післязавтра у нас є черниці, будуть, ну, коротше, 20-го передача Вифлеємського вогню миру. Життя триває. Прекрасна Тетяна Ландесман, піар-агентство «Бойгелс енд Ледіс». Вона теж наш волонтер, тому що протягом минулого року десь процентів 70 агентство працювало безкоштовно. К сожалению, київські СМІ дуже удивляються, що бувають волонтерські піар-агентства. Ні, харківські знають, волонтерські піар-агентства, да. У нас є велика проблема, да, коли ми от агентство отправляем какие-то имейлы, связанные с волонтерскими проектами, они зачастую не ставят, потому что говорят, вы же пиар-агентство, что-то вы с этого имеете. Вот, поэтому, если у вас будет такая возможность рассказать киевским СМИ, что информация, которая идет из Харькова, зачастую в волонтерских проектах, она действительно никем не оплачивается, мы будем очень признательны. И надо сказать, это агентство вносит неоценимый вклад в развитие гражданского общества в нашем регионе. Благодаря информации. Спасибо большое. Меня зовут Виктория Медведина, я член волонтерской группы Help Army. Мы занимаемся с 2014 года. У нас мы многим чем занимаемся. Ира тоже из этой волонтерской группы, Андрей, но мы с Андреем занимаемся обеспечением линии фронта медикаментами, контроль деятельности лекарен зоня АТО. И Андрей участвует в проекте волонтер. Андрей изобрел разные виды кошек для работы для сапера, противосаперные. Мы не подготовили, пани Оксане, не потребна кошка. Потому что это актуальная проблема, армия нуждается в таком простом изделии. Ну, еще разные штучки для армии полезные. Ну, и, конечно, когда он там едет по передовой, то ни одна старушка не останется без, я имею в виду, без еды. Без старичка.
Когда-то у нас было совместное путешествие, и Сергей читал такие свои верши в лесах Луганщины. И в полях Луганщины. И это было чудово. Очень интересно было ребятам слушать. Спасибо, Сергей. Друзья, вы ешьте, потому что у нас станет холодно. Да, никто не ест. І це якось так сильно отрізвляє тут, і ставить, знаєте, все на місце, де і зразу ясно, де право, де ліво. А коли пацани, змініть, кожен день сидять, значить, в кабаках, і розсуждають о том, хто, у кого який заказ, тобто це настільки ж нове середовище, як і політики переходять. Я прекрасно розумію, але проблема в тому, що якщо ви подивитесь, то ви не знайдете імена там, у проєкту чудесних людей, їх значительно більше, які здесь собрались. Но очень, как, эта фраза очень обеспокоена, звучит, конечно, уже двухсмысленно и иронично за последние три года, но реально мы взбешены, да, мы очень злые, мы крайне недовольны, мы настроены крайне агрессивно, да, потому что туда сыпется трэш. У нас определенный имидж. Да. Конечно. Да. Керность, либо уголовка. Севарский город. Ну, а Харьков не Севарский, Харьков волонтерский город. Это волонтерский центр. Приезжала московская правозащитница, говорит, господи, сколько здесь волонтеров. Они же не все друг друга даже знают. Даже столько центров. Но это действительно, это действительно так. Для нас это действительно на похожем носом, поскольку город кайфантовой тоже. Мы же в нем видимся первый раз. Ми дуже плотно общаємося, але це якраз хороший показник, що це не є якась там вузька тусовка, де всі всіх знають, а просто ми в масштабах всієї країни. Вот она сейчас на наших оленей из Ивано-Франковска, из Николаева, из Львова, из Одессы, из, ну откуда только нет. То есть люди откуда-то узнают каким-то образом. Вот, то есть я дала там свое оленя. Я каждый день получаю какие-то посылки на новую почту, забираю, привожу. То есть, и действительно мы хотим нарисовать карту, просто чтобы это было видно, вот как люди отреагировали, вот они восприняли. То есть нам удалось как-то донести, что да, вот люди живут. Дети живут в изменении разграничения, их там 14 тысяч. И это все социальные сети. Это, ну, СМИ немножечко включились в Харьковской, за что спасибо вчера же. А как вы расскажете? А вы это делаете как? Вы это правда делаете на волонтерской? А как вы живете? Ну, у нас иногда год проявляется. А Павел Оксанов сказал, у меня другая система. Да, вот у нас 4 месяца тому назад закончился, я чувствую, что я извиняюсь. То есть 4 месяца тому назад закончился проект, ну да, мы 4 месяца живем на волонтерских основаниях. Как целый центр? Ну да, целый центр. Скажи, пожалуйста, вы в станице Луганске працюете? Нет. Почему? Ну почти нет. Ну то есть у нас там был кусочек проекта, ну там она охвачена. Mm-hmm. Там работает Женя Каплин. Mm-hmm. Мы чувствуем, что она охвачена. Мы как бы работаем с теми, где мы видим, что кроме нас никто mm-hmm. не работает. А трехизбенка? Трехизбенка, да. Школа, директор, который... Вот дело в том, что там была военно-гражданская администрация. Там, была... Она же зараз, там же она есть, но там сменился состав. И ага. Нам сейчас заново надо там контакты создавать, потому что там работали полгода с определенными людьми. И сейчас они другие, и нам надо заново, потому что дети не виноваты. Разумею. Дело в том, что география, она очень жестко определяет, так сказать, формат.
Если мы говорим о Киеве, допустим, то для них естественная форма волонтерства связана с какими-то государственными структурами, ну просто потому что они рядом, это так или иначе социум, в котором они вращаются. Если мы говорим, допустим, о Западной Украине, у них есть, ну, и земляческая эта тема, но для них прежде всего там любая помощь в РАТО, ну, это выезд, да, это несколько тысяч километров, это отдельная акция. А мы вот, пожалуй, ну, наравне с Харьковом еще Днепра, мы имеем, скажем так, вот географическую чистую возможность, ну, по сути, быть там постоянно. Вот, условно говоря, это Андрей Тауба, я не знаю, больше времени проводит. Зранку выехать, и ночи повернуться. Да, по сути, ты поднялся с утра, поехал, ты посмотрел все это своими глазами, ты там не каким-то караваном туда отправился с вещами. То есть ты там постоянно. У нас есть возможность быть именно мобильным, подвозить то, что нужно. Во-первых, возможность быть мобильным, а во-вторых, возможность постоянно это видеть в динамике. За счет этого возникает, конечно, некоторое непонимание между структурами разных городов, которые занимаются, в общем, казалось бы, одной и той же вещью, но реально совершенно. И просто загальні якісь і процеси, які відбуваються в масштабах всієї країни, вони кожному поодинці невидимі. Тобто у мене є якась там, знаєте, точкова. Точкова інформація, тобто так, я теж їжу, виступаю, зустрічаюся з людьми, причому зустрічаюся, ну чисто професійно з дуже різними середовищами. І, скажімо, потрапляєш, ти запрошують тебе на з'їзд стоматологів, от, ну от запросив, значить, мій дантист, якому незручно відмовити, так? І ти потрапляєш реально, от, отак от, значить, в ресторані за столом сидячи, ти раптом виявляєш, що ти опиняєшся у волонтерському середовищі, тому що вони всі їздять, вони всі працюють в цих польових госпіталях, вони всі їздять на фронт, вони всі хлопцям, значить, зуби лагодять, розтрощені, вибиті щелепи, імпланти і все, що завгодно. І вони всі, от, значить, між собою все, зразу починається оця от професійна волонтерська розмова, і сидять баришні, розумієте, от, ну так, професійні, там, реалізовані, там, кандидати наук, все, із палаючими очима, от, розповідають, да, от, як це, от, значить, і то реально, просто от вони всі, значить, там собі беруть відрядження, волонтерять, от, їздять, там, спеціально з цими госпіталями, і що от це от, таке от чувство, це таке от, там, де ти нужна, і так далі, і так далі. Інституціоналізувати все, це просто є суспільство. І є купа речей, які, ну так, от не фіксуються, не реєструються, а просто те, що ми робимо добровільно, безкоштовно і не питаємо заплати. От, і, ну, просто тому, що треба. І тому тут я кажу, що десь, ну, тобто я не дарма сказала, що не треба просити, от умовно кажучи, там, та, нав'язуючи до того, що пані Ірина сказала, не треба просити, значить, чи в київських ЗМІ, чи ще там когось, щоб типу вони нас замітили, от, а треба від них вимагати. Щоб, перепрошую, вони, значить, поводилися чемно в присутності цього самого от українського суспільства, в якому волонтерство є от зараз головною провідною силою. Бо де б не були в 14-му році, якби його не було, правильно? Ми не можемо добитися від государства, щоб воно вело себе з нами. Хотя бы относительно. От государства ми ніхто нічого не може добитися вже дуже багато років. Ні, ми ж не можемо добитися від государства ніякої допомоги, а хоча б щоб воно нас оставило в покої і не мешало. Не мешало. А мешає? Сейчас же дуже велика проблема, вони стали вижимати з фронту добровольців всіх. Мастей, начиная от там, ДУКПС и так далее, добровольческой украинской армии, и заканчивая, вот сейчас пошла уже месяц, мы столкнулись с тем, что не дают вывозить раненых, ну, волонтерскими машинами. И
Если бы они хотя бы могли сделать это сами, то... Да, то есть получается, они как бы сами не могут и всячески препятствуют это делать волонтерским организациям. Андрей, а что вы просто А просто расскажите, бо я не в теме, например, как я разумею. Ну, начальник департамента медицинского, они там дали негласный указ, там, чтобы не задействовали волонтерские скорые, например, и не отдавали, там был конфликт с тем же ОСАПом, там, и с другими, то есть именно конкретно в конкретной ситуации в Авдеевке просто не отдали раненого, выдернули операционную сестру, посадили ее в машину, которая приехала официально из госпиталя, и на ней повезли, то есть они реально оставили больницу без медперсонала, не только для того, чтобы не отдать это, чтобы это не повезли волонтеры. А чему? Потому что, потому что у нас есть установка, что у нас все хорошо. Что у нас мы слишком уже, много видим, а слишком да, много что у нас все налажено, а волонтеры, которые ездят, и... То вы им суете статистику звідси, а ми вообще щось потрібно зробити. Конечно, ми їм гадали хай, як вони вдали. Вони все налагодили, бабка. Во-первых, і тому вони... Деньги же идут, как бы все идет на армию, то есть все в стране видят, что как бы, ну, типа, деньги выделяются, поэтому должно хватать. А реальная ситуация... Знаете, у нас 14-15 рік, самый швидкий ход волонтерских на шпиталь. Волонтерська швидка, вона трошки краще і обладнана, і трошки краще і виглядає за допомогою людей, ніж шпитальні. Якщо ви бачили взагалі наші шпитальні машини, то це просто жах. Я взагалі не знаю, як вони їздять, тому що їх ремонтують кожну секунду. Ну і інколи, коли волонтери привозять хлопців, дуже складно їх оформлювати там. Шпиталі, тому що в них теж є так, що вони мають право приймати тільки офіційну швидку, там Міноборони або там міста. Ну, вони в госпіталі не можуть. Так, а це не власне, це власно. Ні, просто шпиталі. Ну, тільки так, напряму в госпіталь, наприклад, добровольця, який не, как бы не офіційний, його не можна забрати туди. Ну, тут надо сказать, благодаря Оксане Корчинской, которая там просто выдрала это и получила разрешение все, и добила всех. То есть вот такая схема есть. Сперва больница обычная, а потом госпиталь. Как бы, а до этого это было никак, и люди, там ну, куча историй, когда ребята, которые погибли как герои, то есть дома даже не знают, что они там совершили подвиг, что они погибли. Как бы, ну, и, соответственно, семьи там не могут получить ни компенсацию, ничего. И эти люди, они как бы официально, они получаются, они в Донецкой области погибли от огнестрельного ранения, которое произошло там, в разборках или еще где-то. При этом бытовая травма. Да, там бытовая травма. Все. Опять же, грубо говоря, если бы нас всех не было, ну сейчас все-таки там века информации, об этом бы по большому счету никто не узнал. Честно говоря, ну вот я скажу за себя, ну подозреваю, что у всех та же проблема. Ну мы же молчим о 90% того, что мы видим, да? Чтобы не навредить, чтобы не создавать вот эту зараду и так далее. Но даже эти вот 10%, которые уже кто-то получает по шапке, вот, по большому счету для условного армейского, я думаю, для любого государственного начальства, ну, да сдохнут у него в полях эти пехотинцы, раздеты. Ему на это намного больше наплевать, чем на то, что он получит по ушам из генштаба. Поэтому он приходит к естественному, в общем-то, для себя выводу. А давайте-ка я вас лучше сюда не пущу, товарищи. Вы же видите, потом еще расскажете. Вы же потом расскажете, а мне оно надо, пусть. Ну вот в 45-й бригаде, ну, это Торецкий, скажем так, им просто под, это первые случаи под роспись довели приказ, что они, им запрещено допускать, ну вообще формулировка, на ВОПы и на позиции гражданских, и отдельно выделено в том числе волонтеры. Нормально. Да, именно и в том числе волонтеров, и то есть все контакты только через командование бригады. Как будто до этого туда ходили гражданские толпами на экскурсии. В том числе. То есть, да, а в том числе и волонтеры. Понимаете, как это все. Как бы они везде
как бы ставят заборы, и все это купируется, блокируется. Эта тенденция, вот она сейчас прослеживается. Потому что то, что они вещают, и то, что есть на самом деле, это два разных мира абсолютно. То есть жизнь на войне, обеспечение военное и так далее. И то, как об этом говорят, и то, что показывают, это, в общем, не очень соответствует. Ну, опять же, не будем ставить маски, тут есть еще одна лето. Это деньги, большие деньги, которые проходят через нас и, конечно, не дают покоя очень многим. То есть, условно говоря, там во временных небригадах, вот тема не пускать на опорный пункт, сводится к тому, что сдавай там на склад в бригаду. Ну, давайте я вам честно скажу, далеко не все, что было сдано на этот склад, кто-то потом увидел. Половину не получили от основной лучше. Но знаем, как оно входит. Знаете, по этому поводу сегодня только как раз при встрече разговаривал с братом по телефону. Мне было интересно, где делся вот этот песок и соль, которую заготовили все лето, нам по телевизору показывали, да, вот наступили морозы. Мы все-таки выяснились, догадались. Как песок за что? Ну, посыпать дорогу. Посыпать дорогу. Дорогу так, ехать невозможно, что просто лед на дороге. Скорее всего, под забором, который Сеня поставил. Рядом со стеной? Да. Возле стены лежит Епушкин песок. Ну, как бы, мне дуже дивно, бо кордону там нема. Якби там не було, два роки війни, кордону з Росією нема. І навіть там, де побудували ті... Да там ничего нет, я там был два месяца назад, там люди ходят, как они говорят, мы идем в Россию за интернетом, потому что там интернет есть, они туда просто идут пешком с ноутбуком. Вышел с планшетиком в Россию, вот туда. Именно так и есть. Там вот, когда мне сказали, в смысле за интернетом, ну, говорит, там у них интернет есть, он бесплатный, и мы туда ходим. Ну как? Там, где стена с синяками стоит. Да. На прямки через лесочек. Так, ну, не только же стены нема, взагалі, демаркации, ничего. Хоть бы калитку поставили для красоты. Ну как, контрабанда как ездила с Барабашова на Россию, так и ездит, поэтому только они поменяли формат. Если раньше это были там КАМАЗы, потом УАЗики, а сейчас ездят на мотороллерах трехколесных. Зачем на мотороллерах, если у нас четыре действующих дороги? Не-не-не. Ну там хоть как-то контролируют. В основном сейчас ездят. Галочку поставить, чтобы выйти. А это такое хорошее чувство жить в месте, где ты весь час понимаешь, что кордона нема, и она весь час продувает. Моторошно так. Язычок, извините, дверку то поставьте. Да нельзя сказать, что Киев тоже нормальный кордон. До Киева очень близко от кордона. Питання кордону – це дуже важливо. Саме, думаю, Іра краще скаже. Тобто кордони і держави, і кордони наші дуже розмиті зараз. Іра, ти, мабуть, краще скажеш. Ти маєш на увазі особисті кордони? Так, особисті, вибачте. І кордони держави – це все взаємопов'язане. Кордони, скажи, ти добре завжди говориш про границі государства. Ми просто про це так говорили ще минулого року. Почали, коли, до речі, ну, у нас так сталося, що рівно рік тому у нас була зустріч з зовсім іншою людиною. Тут в Харкові він набагато менш нам приємною, ніж ми. Сергій більш розказує. Ні, це для нас було дуже важливо, ми дуже багато зрозуміли для себе через це. Це такий був досвід, ми мали його отримати насправді. І ми потім почали розмірковувати про питання особистих кордонів наших. Бо ми дійсно через війну, коли ми почали волонтерську діяльність, ми дуже, можна сказати, що навмисно порушили ті кордони, які нас, шкіру, можна сказати, свою відкрили, навіть, щоб спілкуватися з незнайомими людьми, їм допомагати дуже близько їх до себе впускати і самі підходити. А це є небезпечно. І я психолог з тої точки зору. І це є також таким джерелом ПТСР дуже серйозного, насправді, емоційного вигорання волонтерського. І нам треба так, і зовнішній кордон свій
ну, все ж таки встановити, бо ми живемо насправді, справді ми живемо напротязі просто. І також нам треба піклуватися про свої особисті кордони, бо це наша, ну, запорука нашої працездатності все ж таки. Ну, і державу ми маємо розуміти так, що це, ну, кордони, це кожа держави, в якійсь шкіра, вибачте, держави, якимось чині, так, в якимось мірі. Тобто це, ну, не дуже, на жаль, ну, добрий жарт, що, ну, все продувається і таке інше. Тобто кордони мають бути, ну, пусть не стіна, ну, але хоч, ну, демаркація, як Іра каже, хоч, ну, чітке розуміння, що, ну, кордон є, шкіра у держави є, яка не допускає ні інфекції зовнішні, ні, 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 перші два роки хоча б була видимість того, що він закрився, що не з'явився кордон, принаймні зникли афіші за цими обличчями, де, які тут висіли 20 років. Це російська естрада, російська, зараз це повертається. Якщо ви бачите, зараз у нас знову. Серйозно? Так. Це останні десь півроку. Ні, так повертаються ті люди, почала, які можна слухати. Ну, послухайте, скажімо, що там два роки тому приїздили лише ті, хто публічно висловується на захист України. Там, скажімо, Макаревич, Любічуков, ще хтось. Зараз театральні проекти просто їдуть так, як вони сказали до війни. Що ці люди говорили, я, чесно кажучи, не знаю. Я на них навіть не наговорю, тому що я не слідкував. Але, я думаю, варто послідкувати. Коли приїздять народні артисти Радянського Союзу, яких ми знаємо, пам'ятаємо, що там 70-х років, яка в них позиція по Україні, ну, насправді добре було перевірити. Ви знаєте, Сергій, я взагалі-то думаю, що, можливо, оці, як ви кажете, артисти Радянського Союзу, в них настільки там або дуже добре з головою, або дуже погано. І ті, в яких погано з головою, їм хоч що, вони не поїдуть сюди. Вони просто відмовляться і не поїдуть. У тих, у кого промити мізки, які чітко Україна погана. Та що гроші? На гроші. На гроші. Де там мізки? На страх. Так, послухайте, їздять, вибачте, перебив, просто щоб закінчити. Ну, ви ж дивіться, їздять, приїжджають до нас артисти, які виступали в Криму, в анексованому Криму. Вже приїжджають. І вони не бояться. Таким же може це не радитися. Я в эту тему хочу продолжить. У меня вопрос, Оксана. Я прошу прощения всех. У меня немножко время ограничено, но я очень хотела задать. Это как бы продолжение вот этой темы, поднятой об информации. Ну вот мы как бы три года, да, вот тоже в теме войны, вот на сегодня, я просто, ну, подвожу, у нас начался проект, мы снимаем документальный фильм об участниках оттуда. И, ну, во время съемок будут такие интересные интервью. Ну, вот здесь есть Иван, до которого мы доберемся в эту субботу, я надеюсь. И, вы знаете, у меня к вам вопрос. Я прошу, может быть, это как бы, ну, прощение напрямую, да? Но вы представьте, если бы вы интервьюировали, да, в процессе съемки фильма участников АТО. И у нас есть несколько важных тем, которые мы хотим там осветить. Каково это жить среди нас после того, как ты был в плену? Каково это жить среди нас, я прошу прощения у ребят, когда у тебя нет, да, ампутированные, ну, какие-то твои части тела. Каково это жить среди нас, когда ты после ранения восстанавливаешься, да, очень долго, 2 года, да, где государство, где люди, как это происходит. Как это жить, когда тебя не понимают твои родители, потому что ты пошел воевать. Вот примерно такие темы важные. Если бы вы имели возможность, да, вот задавать вопросы, вот, какие вопросы задала Оксана Забушко участнику войны, участнику АТО в теме плена или ампутации для того, чтобы зритель вот через этот вопрос что-то понял про эту войну? Знаете, те разговоры, ну я. Я сказати, в режимі, як кожний письменник, він завжди в режимі інтерв'ю працює. Тобто ти зустрічаєшся з новими людьми, от, і відразу починаєш їх допитувати.
без неприцільно, безкорисливо, не думаючи, чи ти цією інформацією скористаєшся коли-небудь чи ні, а просто от, ну, такі от письменники, вони такі сволочі, що є таке, тобто от кожну людину, наприклад, таке, знаєте, СБУ ходяче, от яке просто справді от кожну людину от розпитати, от щось цікаво, от нове, і десь ти собі це кладеш в якийсь там файлик у свідомості, а потім воно десь там при роботі над якимось черговим романом воно виринає і як знайдеш. І люди, як правило, тобто тут є цей фактор, ну не мені вам казати, ви фаховий психолог. Так, люди готові розповідати щось тому, хто справді хоче слухати. Що? Так. Ви як фільтр, да, що должны услышать люди вот, з точки зрения создания этого информационного поля об этой войне. Вот, чтобы, может быть, мы его не зададим. Ні, тут не що должны, тут не той, розумієте, у мене інший підхід. У вас один, у мене професійно інший. Я завжди роблю ставку, от мені, я хочу побачити людину, так? От поза соціологічними якимись структурами, поза темою ось цією, поза графою отут повернення, отут психологічна реабілітація, отут родина, отут середовище, отут мікросередовище, там ще щось таке. От. Ні, просто от саме ця людина, от конкретна жива, це може бути кілька деталей. От кілька якихось там подробиць живих, які людина тобі розповідає, звіряється так, як вона звіряється в дружній розмові чи в сповіді незнайомому, десь там в поїзді, знаєте. От, і ну, ці поїздні сповіді в нічних поїздах, от вони справді цікаві бувають, унікальні. Потім люди розходяться і розповідають одне одному саме тому, що знають, що потім навряд чи коли зустрінуться. Так? От і якісь оці от живі деталі і живі речі, ну просто питання, щоб людина схотіла говорити, і щоб людина не почувалася, знаєте, цим от допитуваним, який має донести якийсь меседж і так далі, і так далі. Щоб людина сама себе при тому не редагувала, от для чого вона це говорить, і просто щоб вона говорила тому, що її слухають. І їй хочеться оце розповісти. А це, в принципі, дуже трудна тема, тому що з усіма, з ким я говорила, знаєте, хто повертався? Ну, у мене багато друзів було, відслужило, вернулося. Значить, перші поранення в близькому колі друзів були ще на Майдані. І перші поранення, перші травми, перша кров, перші білі, і так далі. От, і всі оці от речі, але перше, що я бачу, коли... Ось він вернувся, ось, значить, от перстальник, який там тюкремою верстав, ось він, значить, вернувся, а Андрій вернувся, так, а Андрій був, де, а як, а Андрій добровольцем, виявляється, пішов, як, що, мобілізував? Ні, він добровольцем пішов ще весною 14-го, сказав, що троє дітей у нього вже є, значить. Тобто тепер його обов'язок туди і так далі. І от тепер Андрій вернувся, Андрію треба роботу, добре, зустрічаємось ми з Андрієм. Андрій як Андрій, да, в госпіталі відлежав там своє, розумієте, 3 місяці. Перше, що ти бачиш, очі. Все. Очі міняються, зовсім інший погляд. От тих, хто там був, от їх видно просто по очах, все. От видно, що людина, реально інший погляд. Доросліший, зріліший. Погляд людей, які носять в собі досвід, котрий сторонній, от той, хто там був, не зрозуміє і невимовне. От люди, які носять в собі от щось невимовне, і які ходять от серед, ну ніби те саме середовище, ті самі люди, те саме ніби оточення. Ні, воно не те саме. Бо він пережив щось таке, чого я не зрозумію ніколи, бо я там не була. Я в його шкуру не влізу, все. І от я перше, що бачу, та все класно розказує Андрій, веселий, бадьорий, все, вернувся, значить, та, і там відлежав, і поранення нормально, все, загоїлося, і так далі, як воно там загоїлося. Теж ж я не розкажу він, що там і як там загоїлося, але очі... От і от з оцими речами, тобто оцей момент цього допуску на невимовне, розумієте, от те, що є оцей бар'єр,
між усіма людьми, між кожним, хто за ким стоїть екстремальний досвід. От якийсь екстремальний досвід, от який не передається, для якого нема мови, нема слів, типу ви все одно не поймете. От, і ось цей екстремальний, ну, припуск, допуск, повагу до цього екстремального досвіду і якусь спробу знайти слова для цього досвіду, і от саме по цьому досвіду подопитувати. От, я це стараюся робити. Я стараюся допомогти людям знайти слова от для цього невимовного, тому що мені самі це цікаво. Знаєте, це от, я інакше цього не побачу, окрім як через них, окрім як через те, що вони можуть розповісти. А вони, як правило, розповідають погано. Вибачте, будь ласка, всі дорогі бійці, всі солдати усіх армій про свій досвід розповідають погано. От нема, слів нема. Так. Слів нема. Так, от все, от впадають в якісь, ні, от дійсно, ну от були там і там, от сиділи там і там, от стріляли, значить, от там обстріл звідти, от обстріл звідти і так далі, і так далі. От воно все подібне, воно все не дає, от не дає цього, ви зі мною не згодні, так? Не згодні? Не згодні, зовсім. Чому? Тому що, якщо спілкуються бойці між собою, вони розуміють, що вони говорять. Якщо вони між собою. Да, вони говорять на своєму діалекті, а всім остальним не потрібно. Так ви ж потвердили те, що я кажу. Так, правильно. Ну, ви ж потвердили, я ж саме про це і говорю. Нам не зрозуміло, тим людям, які не з вами були. Вони не намагаються це передати, наоборот. Так от я кажу, що коли вони розповідають аутсайдерам, я говорю про невимовне, про цей от інсайдерський от досвід, да, одне одного ви розумієте. Ні, от розповісти іншим, тим, хто там не був, щоб той, хто там не був, зрозумів, де ви були і що ви пережили. Це нереально. Вони ж кажуть про те, що для них найяскравіше. Ремарк пробував, люди були на фронті. Да. Можно по этому поводу сказать? Вот наши психологи говорят, что в то время, когда кризис еще происходит, рефлексировать его рановато. И как бы посткризисные вещи, я права? Да. Вот, а посткризисные вещи происходят, там, дают о себе знать через год, через два, вы через два начинается сильная... Через 20, сильная... Нет, это отдельно, через 20 тоже, но это уже немножечко другой уровень рефлексии. Вот, а мне кажется, что говорить, что те, кто побывали в экстремальных условиях, себя не выражают, это, ну, как бы, это сильно... Это очень... Понятно. Понятно, это очень сильное высказывание, потому что там каждая война дает своих поэтов и своих писателей, которые именно это и делают, там рефлексируют тот опыт, который принадлежит им. Извини, достаточно похожим. То есть мои читают, и Марка говорят, что они читают. Я вивився, що перебуваю, це на стрічки про інше говорила. Вона говорила про якраз про письменник, який намагається говорити з військовим. Просто зараз рановато спрашувати людей рефлексію, пытаться понять. То есть это время еще придет. Але справді є ця різниця, то те, що ви сказали. Коли військові говорять між собою, це зовсім інший рівень емоційності, зовсім інший рівень довіри. Інший рівень інформації. У нас війна не закінчилася, вона все йде ще. Ще непонятно, к чому вона прийде. І к чому все це далі буде. Тому аналізувати ще те, що не произошло. Половина нашого центру – переселенці. Они начинают разговаривать, многие вот начали говорить только сейчас. Это больше там, полтора года прошло. Вот только сейчас они начинают говорить о том страшном, что они испытали. До этого это было просто, то есть люди пришли просто работать, им просто нужен был социум, им просто нужно было почувствовать себя нужными в какой-то другой среде, помогать там таким же, как они. Да. И вот только сейчас они начинают говорить. И то, что они говорят, это слова, которыми, то есть то, что действительно вот сейчас можно начинать писать книжку, вот сейчас. Тем из них, кто там в состоянии это делать, или записывать то, что они говорят. Зараз же ничего, это перша такая справжня хвиля литературы про цю книгу. Перший рік, півтора, скоріше, якісь такі імпресії. Тем более, что проблема еще прозвучала. Сейчас у моих друзей, заселили их квартиру в Стахане, наши ребята, переселенцы, семья, которая с первого дня там помогает, и она, и, они друзья, они
часть нашего центра, часть волонтерского движения Харьков. И у них вот вынесли квартиру, заселили ее молодой семьей переселенцев, которые даже не этих ополченцев, которых даже не проклянешь, потому что у них новорожденный ребенок. И выбросили все, что они там у них умерли родители рано, там у папа и мама в течение года. И все фотографии, все семейные альбомы, все это вынесено, сожжено и так далее. Вот у меня три человека и двое детей лежат в штабель. Ну что, у них маленький ребенок, и мне нельзя проклятие поставить. Ну, молчи, прошу. Okay. Я бы хотела сказать, просто вот началось, собственно, с вопроса. У нас есть, к сожалению, такая культурная доктрина, знаете, как, по-моему, в спектакле Маяковского на Таганке было, там его в конце загоняют на табуретку, а начинают ему швабрами передавать какую-то там форму. Вот у нас есть, к сожалению, да, это же проблема, в общем, с попытками рефлексии всего. В частности, мы пытаемся придать вот какую-то форму своей, даже самую странную, честно говоря, с точки зрения там пропаганды и политики, я не знаю, я бы выбрала другую, наверное, доктрину. Вот у нас есть, допустим, какие-то вот эти там ключевые наши мальчики, голые, босые, голодные, сидят там несчастно, да, допустим, в массовом сознании. Есть там наша героическая армия, которая... Опять же, каменные подбородки, там челюсти. Там. Короче, есть на самом деле список таких шаблонов, в которые мы пытаемся вот это загнать. Это люди, они живые, они, ну, с ними нельзя так. Вот. Их надо слушать, они мало что расскажут, но чем больше ты слушаешь, тем больше. Просто это как-то должно быть рассказом о живых людях, а не вот об армии, там, об инвалидах. Самое страшное из этого всего, на данный момент сейчас строим третий год войны, а наши СМИ превратили это все в статистику. Вы возьмете сейчас любые новости, посмотрите те новости, и сейчас тупо по схеме Советского Союза новости подаются на последней минуте, и реально по 2 минуты, и все звучит именно монотонным голосом статиста. У нас пацаны приходят, реально они с ума сходят от этого. Оля, я хотела попросить. Для всех нет войны. Уже даже для Харькова, когда тут рубавили, только недавно они были под боком и все как-то напрягались. Они же тут же под боком. А они все под тем же боком. Ну, на 20 километров дальше. Я скажу, це не конче від злого умислу може бути. Я ще така, це не конче від злого умислу журналістів. Не що я їх захищаю, Боже, збав. Я десь приблизно 10 років перед початком цієї гарячої війни говорила, що Україна програла інформаційну війну ще до того, як зрозуміла, що вона проти нас ведеться. За неявкою програла, так би мовити, по дефолту. От, є такий програш за неявкою. Так? Ось, так що з журналістами це окрема розмова, але те, що вони от дають статистику і не дають війни як такої, а вони не знають як. Ой. А їх не вчили, повірте. Ребята, їх не вчили робити історії. Вони не знають. Ні, вони не знають, як зробити грамотну історію. Это надо, чтобы просто кто-то ее заказывал. Если, извините, люди, то есть есть журналисты, готовые работать и готовые ехать. Но они работали, делали репортажи и все такое. До какого-то момента КПК перестали просто туда. Репортаж одна справа. Сторії, ось те, про що ви говорите, коли нема живих людей. Покажіть живу людину. Сідає американський кореспондент, їде, живе з хлопцями в бліндажі під обстрілом дві доби. У нас не було парамедиків. Не було. У шпиталі був лише один травматолог, який бачив вогнепальні поранення. Але ж вони навчилися, так само і журналісти. Можна ще так говорити? Така річ, що ми не говорили про журналістів за їхньою спиною. Журналісти в нас тут є, до речі. Прийшла наша преса, і я просто дав всім доброго ранку, всім смачного. І було б дуже добре, якби якось спробували долучитись до нашого розмови. Щоб вони приєдналися? Ну, зокрема, так. От в нас тут про вас іде розмова і може у вас є претензії, багато претензій до журналістів. Давайте якось так, щоб дійсно, а то виходить так, що ми тут сидимо, а ви там сидите, і ніби ми не всі разом. Так, я
хотіла доля звернутися в цей фільм. Я б, ну, якщо можна, пропонувала також з жінками поговорити, з дружинами. Доброго дня всім, Філіп Дихальний мене звуть. Ну, ви знаєте, мені може трішки незручно говорити, тому що я, ну, так сталося, що я не був жодного разу безпосередньо в зоні АТО, я тут справами займаюся, скажімо так. Але мені якось чути неприємно дуже слова про те, що «ані» не вміють писати. Операція, ну, що значить «ані», хто «ані»? Я могу сказать, что волонтеры не умеют волонтерить, да, писатели не умеют писать, например. Ну, не нравится. Нет у нас Ремарков и Буниных, например. Ну, нет, так получилось. Это если утрировать, конечно. Вот. Я согласен, что мало, наверное, таких журналистов. Но если речь, как там сказала, действительно не о репортажах, а об историях, но есть такая Наталья Нагорная. Прекрасный журналист телеканала 1+1, есть тоже Циплиенко. Другое дело, что к ним тоже есть претензии, насколько я знаю, и тоже не все те же бойцы АТО, к которым они ездят, одни их обожают, я знаю, действительно, из первого, что называется, уст, а другие говорят, блин, какие они козлы, извините за такое слово, но это опять-таки это нормальная ситуация, нельзя нравиться всем. Вот, но я, это такое мнение человека со стороны, я прошу прощения, потому что все-таки я лично не делал таких репортажей, поэтому мне говорить можно, если можно, ну, можно, потому что я представитель этой профессии, вот. Ну вот, высказался, спасибо. Ну, я хотела сказать еще... Назовите только, чтобы мы разумели. Когда ты в Альбина ходишь. Хотіла сказати, що за своїм віком я дійсно не пишу, не писала ніяких історій за то, мені лише 20 років. Тож, ну, я ще студентка, то мене, я не їздила в АТО, не писала, але я також можу сказати, що існують журналісти, які дійсно можуть писати історії. І як журналісту-першопісцю, ну, мені також не дуже приємно було слухати те, що журналісти не вміють писати. Там, якщо так, є ті, хто не вміють писати, вони, звісно, є, але такі люди є у кожній професії. Один вас не навчить писати. Или навчить писати. Журналістам даже микрофон дали. Шановні журналісти, нікого ніхто не збирався ображати. Українська журналістика, як рештки радянської, даруйте, і сподіваюся, цього ви не будете заперечувати. Люба Дівченко, вас учать. Люди, яких учили в газеті, що там, «Совєтська Харківщина», «Правда України» і так далі, і так далі. Школа, сама школа української журналістики, Боже, сохрани. Так, пане Філіппе, ви прекрасно знаєте, як високо я цінувала те, що ви написали, те, що ви зробили з Шевельовим. Я в жоден спосіб не ставлю під сумнів і можу назвати, коли починають говорити, от у нас є ті, є, безумовно, є. Безумовно, є талановиті люди, як в кожній професії. Я говорю про якість української журналістики, котра за абдефініціо, за визначенням, є пострадянська, орієнтована на замовника, а не на людину живу, не на розповідь живих історій про живих людей живим людям. Орієнтована на замовника, який платить. Те, що у людей, які вас вчили цим замовником, був ЦК, КПРС, а сьогодні це Кернес, чи Добкін, чи Аваков, чи хто там ще зараз, перепрошую, поправте, мова не про персоналії, значить, персоналії, імена з маленької літери, це може бути будь-який X, Y, Z і так далі, і так далі. Це власник ЗМІ, який замовляє вам певний матеріал. Вам цей матеріал замовляє не люди, котрі його читатимуть, передплачуватимуть і так далі, і так далі. Це проблема, це драма цілої журналістики взагалі в світі. Це зміна, це перехід із журналістики незалежної зараз на журналістику громадську і так далі, і так далі. Ви перевели, прийшли журналісти, перевели розмову в зовсім інше русло.
Тобто те, що я говорю, що учать, не учать, от зараз на цій війні всім, от правильно було сказано, не було парамедиків, на війні вилізли всі дірки, рани, всі приховані гнояки, даруйте, які накопичувалися поколіннями. І кожному, в принципі, треба озирнутися і сказати у себе, от що, що ця війна, які язви, виразки і свищі в професії, в статусі, в усьому тому попередньому всіх накопичених системних помилках, ця війна вивела на яв. А не розповідати собі, ну, що сьогодні так і плохо, і взагалі, от ми ж якось ще й то, і от, ну, ми якби і нічого, і так далі, і от, і щось там удалось, щось не удалось. От, а просто говорити зараз про діагностику хвороби в абсолютно кожній галузі, тому що це є криза, це не те, що десь там на сході, розумієте, у нас там какая-то заварушка случилась. Це системна криза всього суспільства, всієї країни, всієї цієї держави, даруйте, від 1921 року. І от саме так її треба розглядати, і саме так її треба бачити, тільки тоді ми щось побачимо. І не ховати голову під пахву, і не чекати, і не говорити, а коли все це кончиться, типа, я вже устав, мені надоело, і так далі, і так далі. Я можу дуже довго про це говорити, але просто я хотіла змістити акценти, бо коли поїхали акценти, мені неприємно це чути, та йоханий бабай, мені 3 роки неприємно, перепрошую, жити, і слава тобі, Господи, вижила. Я не розказую вам, що мені коштувало вижити в 2014 році. Якісь речі, які я написала в цій останній книжці, котру я приїхала сюди презентувати, і знову я влізаю там, якісь біографічні деталі там є. Не говоріть, що вам неприємно зараз щось чути. В нашій країні війна. І ми всі, перепрошую, це включені навіть тоді, коли ми нібито біографічно, ситуативно до цього не причетні, безпосередньо не заангажовані. Це світова війна. Мила дівчинко, ви покоління світової війни. Ваше життя, забудьте все, чому вас учили в школі. Вас не вчили, що на ваше покоління припадає світова війна. Що хлопчики, з якими ви зустрічалися, з якими ви разом вчилися в школі, що хлопчики, з якими ви, от, можливо, мали би десь там по долі, по життю поцілуватися, і значить, які мали би бути вашою там першою чи другою, чи ще якоюсь любов'ю, от, а вони, перепрошую, можуть і не вижити. І що все це тільки починається, тому що вся ця світова заваруха якраз захопить роки вашої молодості, доростання, і уляжеться, і переформатується світ і людство, і карта світу, тоді, коли вам буде голубенько вже за 40. От до цього приготуйтеся. Друзі, я вам мікрофон дам, тому що зараз вже ми один одного чути не будемо без мікрофона. Дорогі журналісти, я думаю, дуже вчасно ви включилися, тому що це справді якось трішки інша розмова. Єдине, що я справді хочу сказати, що ображатися найпростіше, але тут не йшлося про якусь образу когось персонально. Те, що говорить Оксана, я думаю, наговорить якісь об'єктивні речі. Та і ваші претензії можуть бути об'єктивні до письменників, які пишуть, можливо, погано до нас. Я, наприклад, сприймаю ваші претензії. Цілком адекватно. І вас було вас. З хвоста на голову це все как бы все наоборот. То есть странно говорить о том, что людей чему-то не там учат. У меня есть там друг, который говорит про себя, бывший журналист. Ну потому что, и учивший журналистов, нет смысла учить тому, что они будут востребованы. Нет смысла. Нельзя быть, то есть мы можем быть волонтерами. Не может журналист быть волонтером, если ему некуда кинуть эту информацию, ему некуда ее поставить. Нету, то есть у нас нет действительно общественных средств информации, кроме Фейсбука. Но для того, чтобы писать Фейсбук, не обязательно быть журналистом, это и мы справляемся. Вот. Но как бы это не тот охват, это не телевизор, это не радио, это не газеты, это не бесплатные газеты, вести, которые раздают возле метро. То есть у кого средства, кто девушку платит, тот ее и танцует. Поэтому пенять журналистам, что они что-то не умеют, да они бы всему научились, если бы их
если бы у них была возможность, был шанс, что это будет опубликовано. То есть бог с ним, хрен с ним, не платит деньги. Ладно, мы уже все привыкли к тому, что никому ни за что не платят деньги. Но чтобы хотя бы цена была артель марнопрати. Ну, нельзя писать, нельзя быть журналистом в стол, это глупо. Но сейчас можно писать вечное произведение в стол, но нельзя писать интервью, то есть репортаж с фронта, новости, они становятся старостями, никому не нужны. Поэтому как все с ног на голову, голова находится, то есть там, где деньги, извините. То есть кто заказывает, тот определяет. Заказывают не те. Как бы у нас, это мы объясняли нашим знакомым и друзьям из России, которые очень нервничают и обижаются, тоже, что мы их не любим, говорили, успокойтесь, все хорошо, у нас народ Украины воюет с государством России, а не наоборот. Наоборот, не обязательно. Вот. То есть государство Украины не подписывается под это. Это как бы, а журналистика здесь очень сложно, то есть это ресурсы. Это нельзя сделать, ну, совсем бесплатно, ну как? Или давайте бросать скидываться на армию, на переселенцев, давайте скидываться на СМИ. Может быть, давно пора, куча, я не знаю. Куча автоматических. Я прошу прощения, мне надо убегать. Я очень хочу. Люблю, огромное спасибо. Я не о том, наверное, хотела сказать, в принципе, у нас опять там компьютер, бабка, компьютер, семья, дети. Я могла продолжать так сидеть, в принципе, меня там не очень лично беспокоит эта война, я там перееду в Польшу завтра, если понадобится. Вопрос не в том, помимо всех вещей, там, типа патриотизма и так далее, о которых можно много говорить, и ну, в этом будет не слишком много правды на самом деле. Помимо всего прочего, война – это уникальнейший опыт, которые невыносимо жалко пропускать на самом деле. То есть узнаешь настолько много нового о себе, о людях, о человечестве, что как бы подолбать это, сидя в кабаке, например, очень, очень неинтересно. И я тем более не понимала, каким образом это может пропустить журналист, особенно молодой журналист, это человек, которому по... Ну, который выбрал себе профессию, которая его обязывает, наверное, интересоваться окружающим миром. Это же реально уникальная возможность, которая может больше не появиться. Я не говорю ехать в АТО, но все эти там минометные обстрелы, ну, это на любителя занятия. Но вот, условно говоря, там, ну, вот сидит Ярина, да, с ее реабилитационным центром. Ну, скажем так, круглых столов с участием Жадана, дай бог, в вашей жизни еще будет миллион, а вот возможности помыть посуду на кухне в реабилитационном центре у Ярина у вас, в принципе, может уже и не появиться, да? И выслушать на этой кухне тех, кто расскажет вам вещи, о которых вы не узнаете в других местах. А вот я бы задумалась на вашем месте. Я же не говорила, что меня не интересует эта тема. А почему вы ей не занимаетесь? Я прошу прощения, я бы хотела сказать вот, что в защиту всегда, ну, точнее, как мои коллеги не нуждаются в защите, но это те люди, которые должны были бы сидеть, ну, здесь, ну, они одни из вас. Сюда в том числе, проблема в том, что сюда не пришли на самом деле же те журналисты, к которым вы обращаетесь. Они сюда бы, они могли попасть. И бы их это мероприятие, понятное дело, не заинтересовало. Поэтому здесь сидят только те, кому это действительно болит, гноит, и кому действительно это очень важно и интересно, и для которых это жизнь. А? Это же не разумно сидеть здесь, разумно сидеть у Ярина, разумно сидеть в АТО. Дорогі журналісти, може хтось хоче щось сказати. Після того, як ця перша хвиля образи нас спала, я думаю, хвиля великої міри безпідставна, тому що... Ще хотілося просто посидіти і дійсно години, дві-три, просто проговорити це. Щодо якості і рівня української журналістики, на всі 150% з вами згоджений, як людина, яка ззовні цієї професії знаходиться, як людина, яка викладає журналістику, це абсолютно вірно. Справа в тому, що журналісти мого покоління, тим, хто прийшов до журналістики наприкінці 90-х чи на початку 2000-х, повезло, тому що ми не журналісти за фахом. Я історик, хтось філолог, хтось технік, технарій, таке інше, таке інше. І ми вчилися просто ось у полі, як то кажуть. Ну і я сподіваюся, чомусь то навчились, може трішечки, але все ж таки навчились. А ось молоді
а як ця шановна дівчинка, дівчинка, не знаю, як вас звуть, перепрошую, а їм важче, тому що, як не дивно, незважаючи на те, що вже закінчується 10 років 21-го століття, але чомусь їх вчать якимись радянськими такими стереотипами, це абсолютно вірно. Намагаємося з цим боротися, ну я сподіваюся, що може трішки виходить, а знов таки для тих, хто хоче це побороти, хто приходить до нас стажуватися, а потім працювати. А так взагалі болото, яке рязкою покрилося, це дійсно жах, це і харківська проблема, і взагалі українська проблема. А щодо визвітлення подій АТОС, я намагався пригадати. Пам'ятаєте, як в 2014 році пішли дійсно репортажі, сюжети, якісь статті з живими людьми, з живими історіями? Зараз їх немає. Чому? А може тому, що зараз немає потреби суспільства? Саме так, не дивуйтесь. Ми робимо одне, ну, ми з вами також суспільство, але воно складається з багатьох складових, так? Ну, подивіться, пам'ятаєте, знову таки, як я перепрошую за собор такий трішки, може, а як в 2014 році багато хто, і я в тому числі, був обурений, що у розпал війни і у Харкові, і у Києві, кав'ярні всі були заповнені. І так, та навіть під час Майдану, да, там поруч в 100 метрах сиділи люди і пили каву, і там розмовляли про це. А що там таке відбувалося? От і диви, там стріляє. І тоді, якщо веду, тоді, мабуть, дійсно був запит такий суспільства, а зараз, ну, може наїлися такими репортажами, не знаю, може зараз форма повинна бути інша, може зараз це в книги вже треба якось перекладати, не знаю, це моя думка. І такий коротенький ще штрих, минулого тижня у нас у Харкові був чудовий, я б сказав, навіть видатний німецький історик Карл Шльогель, який закоханий дійсно в Україну. Закоханий в Україну. Він з 60-х років минулого століття був спеціалістом по Росії, але перша властівка був 93-й рок, потім 2004-й, 2014-й. Він зрозумів, що Росія це, ну, це держава в минулому, скажімо так. Він закохався в Україну. І коли ми розмовляли, він сказав таку річ. Я коли приїхав у 2014 році у Харків, побачив щасливих нормальних людей, які гуляють центром міста, які наповнюють парк Горького, той самий, так? Я подумав, який клас, що ви змогли зробити так, що за кілька десятків кілометрів до війни у вас йде нормальне життя. Я подумав, опа. А я ж був з тих, хто думав абсолютно навпаки. Ну, це така маленька ремарка. Перепрошую за сумбур, знов таке. Це дуже в тему якраз. І що ми розповідаємо? Це на чому робите репіт, або ні ви? Ні, так от люди руки тримають, я вам показую. Добрий вечір, шановні журналісти. Я хотіла б вам відповісти. От ви кажете, що немає потреби суспільства. Я не знаю, може так. Ні, ну так, да, можливо, немає потреби суспільства. У 14-15 році до нас дуже багато людей приходило в шпиталь. Дуже багато, і дуже багато всього приносило. Зараз це все дуже згасло. А згасло воно, знаєте чому? Я зустрічаю людей, які приходили, ну, там, кожну неділю, одна й та сама сім'я, наприклад, збирала там з свого під'їзду, що могла, і приносила до нас. Я їх зустрічаю, а вони кажуть, ну що, вам зараз трішки полегше, людей же ж немає, не привозять. Я говорю, як то не привозять? По 20 людей кожного дня привозять. Як? А ніде ніхто ж нічого не каже. Люди не знають навіть. Деякі взагалі навіть не знали через півтора роки, що в Харківський шпиталь привозять поранених бійців з АТО. Хоча люди нормальні, вони з головою там дружать і так далі. А, ну, тобто вони, я маю на увазі, що вони патріоти України, готові допомагати. Але, на жаль, немає інформації в СМІ про те, що відбувається, і тому... Ви не бачите інформації в СМІ? Ні, ну то вашу я бачу, звісно. Ну і ваші інформації я бачу. Я кажу взагалі. Ну так. Я кажу не... взагалі. А ви подивіться по центральних каналах. Про Харків взагалі ніхто нічого не каже. Я не кожного дня. Моніторять вашу сторінку і так. Вас питають. Буквально всі харківські електронні ЗМІ, всі сайти друкують і вашу інформацію, до речі, зі сторінки Фейсбуку «Сестра Милосердя». Той, хто читає, всі сайти, в нас їх небагато, відносно до півтора мільйона, але всі.
Ну, можливо, я не права, я зараз кажу про телебачення саме, тому що воно більш доступне, ніж сайти для тих бабусей 90-річних, які приходять і приносять там якісь бульйончики для хлопців чи ще щось. Я саме маю на увазі телебачення. Ірина, дивіться, ви насправді говорите про те, що ми говорили з самого початку цієї розмови, про те, що як подається інформація з Харкова. В Харкові все нормально, все гаразд, в Харкові Кернес. В Харкові немає поранених, сюди ніхто не приводить. Це те, що, що Таня говорила на початку. Це те, що є проблема, що ніхто дійсно не знає ні в Києві, ні в якихось загальних ЗМІ, що тут відбувається, яка насправді є ситуація. Тому нас насправді ви один одному не суперечите. Знову ж таки. Ні, ми дуже добре. Ну так тим більше. Вибачте, будь ласка, знаєте, от я просто почав, можна, я скажу так, бо я попізну в мікрофон. Знаєте, в чому проблема? От навіть зараз, я просто почав цю тему. Мы сидим и обсуждаем, как подать это людям. Мы не делаем, мы не говорим, ребят, мы не говорим то, что есть. Мы думаем, как это описать художественной литературой. Мы не говорим факты, которые есть. Вибачте, ви говорите, що немає інформації. Це некоректно. Інформація. На мій погляд, це некоректно, бо ми моніторимо, ми дивимося в Фейсбуці, ми відслежуємо інформацію, і ми кожного дня її подаємо. Давайте зараз. І в мене питання от до волонтерів. Скажіть, будь ласка, от ви казали, що не вистачає історії. Чи звертаємося ми, журналісти, до вас у пошуках саме історії, що допоможіть нам знайти людину, щоб ми через цю людину допомогли висвітлити війну, проблеми переселенців і все інше? От я хотіла, ну, таке запитання там до Ірини, до Вікторії, до Андрія, до Ярини. Ми ж кажемо не конкретно про вас, не треба а взагалі ситуацію. Ну є ж запит, ми звертаємося. Звісно, що є. Ну ви є єдина, яка випитується, а інші всі. Ребят, саме інтересне вопрос. Ви ж не можете всю Україну інформаційно забезпечити. Ми кажемо, взагалі. Ви говорите про те, що цього не вистачає. Не вистачає. Давайте, насправді зараз... Дуже гарне виправлення, що чого не вистачає дуже сильно. Тому що воно є потрошку для нашої величезної держави. Не страшенно недостатньо, звичайно, так. Це, про це мова йде. Чи це масово потрібно бути, а не там точечно? Так. Але є. До точечних нема питань взагалі, ви молодці, ви нам дуже допомагаєте. Дуже вам дякую. Давайте, друзі, давай, так. Вы говорите, что мы сейчас не хватает информации. Я согласен с вами. Но когда в 2014 году, раньше, когда вот освобождение Славянска, на второй день, получается, мы выезжаем туда. Я там был на третий день. На второй день ездила другая группа. Мы привезли сюжеты. Это пошло. Это смотрелось. Это еще. Ездили дальше. Что дальше? Чем это все закончилось? 2014 год. Конец ноября. Мы поехали, прожили с ребятами 3 дня. Вот. Не в блиндаже, мы прожили, ну, так скажем, в пункте базировки, в одном из пунктов базировки. Мы прожили 3 дня. Это был лифт. Ну, командира 92-го МБР знают все. Сюжет, единственный сюжет, который вышел, да, это был лифт, был именно и о нем, и о бойцах, которые там, которые... С ним плечом к плечу. Кто-то просто по волне мобилизации, а кто-то с самого начала. Из 4 сюжетов, которые Маркетова привезли, да, я не писал, я снимал, я как оператор ездил. Журналист ездил со мной, я считаю, замечательный журналист, который сейчас тоже пресс-офицер. Прошла из журналистики, можно так сказать. Пресс-офицер. Я не думаю, что, ну, на мой взгляд, я, конечно, не буду судить, я здесь, мое мнение может быть, скажем так, ну, короче, я считаю, что это были сюжеты неплохие. Вы их можете посмотреть в YouTube. Они вышли здесь в Харькове. Но киевская редакция пропустила из 4 только один сюжет, который нейтральный, в котором не было вот этого лифта. Вот. В чем эта проблема? Потому что в этот момент было интереснее о том, как в начале декабря часть Украины засыпала снегом. Это было интереснее, по мнению редакции. І сейчас, ну, знову ж таки, це те, про що проти чого ніхто не виступає. З чимось. Ще одну репліку. Насчет ранених. У нас ежедневно виходить, ну, в наших новостях, Київ, Харків, Дніпро, кабельна, тобто, ну, 3 міста, ну, кабельна, да, ну, зрителя може бути немного. Ежедневно є блок АТО, де позиція спікерів, от офіційні дані спікерів АТО. О количествах обстрелов, количество раненых. Вот вчера, монтируя блок АТО,
Замечательно было сказано Матузяником, по-моему, да, вчера был, кажется, Матузяник, он сказал, что за прошедшие сутки ранений не получил ни один боец. Обычно цифры сколько? 1, 2, 3 человека. А вы говорите, каждый день привозят 20. Вот откуда эта информация, если ее просто блокируют на уровне министерства? Ну да, считается, что если у тебя не ранение, а если у тебя, блин, остановилось сердце, то это не раненый человек. Это... Я еще хотел сказать, мне кажется, нам треба частіше зустрічатися. Тому що так я вважаю, що ми говоримо якісь очевидні речі, але при цьому один одного не чую. Друзі, а насправді що? У нас завершується наш час. І давайте ми дамо слово Оксані, вона скаже. Я не тому, що завершується час, просто оскільки так виявилося, значить, мені тут Таня Трохименко каже, бачите, типу, приїжджайте частіше до Харкова, от, і тоді, значить, харків'яни почнуть між собою розмову. Це не стільки каталізатора, скільки аутсайдера, який бачить ситуацію, ну, з боку і трошки з пташиного польоту, вибачте, це не дуже гарно звучить, там, де задіяні люди дивитися з пташиного польоту, але от мені здається, що от в цих взаємних, допопільних там питаннях, претензіях і так далі, все-таки ми всі тратимо з поля зору один дуже важливий фактор, який тут весь час присутній. Це от ця сама, перепрошую, третя сила, і ось ця сама війна, котра є інформаційною, в якій, вибачте, значить, це не параноя, от ніяким чином не параноя, є певні в інформаційному полі, котрого сьогодні ми вже знаємо, і сьогодні про це можна говорити прямо, Україна не контролює, значить, українське інформаційне поле, перепрошую, окуповано ось цими самими невідомими чоловічками, Машами Столяровими і Ігорями Шуваловими, яких не спосіб взагалі позбутися. Ну цю, значить, Машу Столярову, бо засвітилася, теж засвітилася чистий випадок в категорії чуда на Небесній Сотні, так, що прорвалося тоді в ефір, що вона, значить, типа, скінчайте цю херню. От, і після цього, значить, дівчинку відрядили назад до Москви, але перепрошую, значить, кожен із нас, тих, хто передвоєнні роки, принаймні, з 2007-го, з 2008-го був на ефірах, кожен знає, що на кожному телеканалі от сидить, розумієте, за кадром там російський редактор присланий, який от у вушко, значить, твоєму анкормену, який з тобою розмовляє, та й видає інструкції. Тобто є певний, тут не... І давайте не будемо наївними, давайте вчитися впізнавати ось ці самі настанови. Деньги уплочені, розумієте? От обламались вони з Харковом, обламались вони з Новоросією, обламались вони з проектом відрубати пів України, але це не означає, що вони не будуть лізти далі, до останнього, продовжувати. І все те, навіть те все, що от ви тут спонтанно поодинці накидали, воно все теж складається в систему. От і повернення оцих самих, значить, російських гастрольорів. Даруйте, я маю друзів, добрих друзів, як мені кажуть, там, чи втратили ви якихось там російських друзів. От ні, ніяких своїх російських друзів я не втратила. От мої російські друзі, перепрошую, сидять в глибокій депресії і не наважуються, от просто елементарно, як кажемо, як моя перекладачка московська казала, от там, ну так, вона була у Львові цього разу, вона казала, ну каже, у мене от як би, у мене нет совісті, от я 3 роки не була в Україні, от мені стидно їхати, от я інкогніто хочу приїхати. Вот с мужем, потому что мне просто стыдно, как я буду в глаза смотреть, да. Вот просто по паспорту стыдно. А извините пацанам, которые, значит, на кремлевском подсосе, с усіма їхніми там преміями и нагородами, им совершенно не стыдно и не страшно, перепрошую, пані Ярино, не будьте наївна. От пацани отрабатывают гонорар. И, відповідно, тут тільки резистантність. Ось.
безпосередньо от того організму, в який цей вірус запускають, тобто просто бойкот харківської публіки, так? От не купіть квитки, от просто оголосіть бойкот, от не прийдіть, не викупіть квитки, от і все, і вони нічого не зможуть зробити. От, і те саме відповідно в ЗМІ, тобто 14-й рік, ну нема на то ради, треба було висвітлювати, а так все, от пішов спуск на тормозах, пішов спуск на тормозах. От, і тільки аудиторія починає помічати його, апропо суспільного запиту, от, ставить питання на кожному, скрізь це можна почути, какого хрена ми всі знаємо Мотороли, і ніхто не може назвати отак сходу, ну хоча б з півдесятка от українських героїв. Ну, комбаті хоча б. Мирослав Мисла. Тобто в Харкові є розкручене ім'я, так? Є ось цей Мирослав Мисла, якого всі знають. От, а на загальнонаціональному рівні, от просто так, щоб ну, з півдесятка, от будь-хто, будь-який українець мав би. От, і, та, от я це попрошу, хто сказав, мать при новобрачних, так? Ось. Себто всі розкручені, виходить, що всі розкручені імена, чи Надю Савченко згадали. Значить, вони розкручені російськими ЗМІ, вони розкручені російськими політтехнологами. Вони розкручені за відповідною схемою. І тут даруйте, значить, те, що прослизає, ось тут має бути теж інформаційне волонтерство, і українські журналісти можуть щось зробити, десь там щось спробувати впхнути, всунути, і дехто це робить. Звичайно, що з лопатою на танк не підеш, от, але все одно кожен окремо, тут уже я скажу цю саму загальну банальність, що кожен на своєму місці, але все одно кожен на своєму місці, розуміючи, що це війна і головний фронт цієї війни, холера, такі тут. Таки тут, навіть коли вони виведуть війська, дасть Бог, оця війна нікуди не дінеться, ось так отраз зсередини, так все на свене. Ні, вас ніхто не виганяє, но підганяє. Друзі, я хочу сказати... Сейчас, хорошо. Я хочу вам представити ще одного чоловіка, которого здесь ви видели, не був представлен. Це Юлія Солошенко. Хозяйка, администратора виртуального бара «Лакан», который нас принимает сегодня, вкусно кормит. И хочу вам сказать, что ну, и они сделали подарок сегодня в качестве завтрака. И большое вам спасибо. Здесь спасибо. Всем всегда рады. Оксана, чи можна, Оксана, ще хотіла трохи сказати на саме завершення. Друзі, хто не встиг щось сказати, я припрошу, справді час, ми можемо зараз поговорити після цього часу. Так, і цей, апропо Святого Миколая, значить, мені сказали, що зустріч з бійцями і з волонтерами, значить, порядком Миколайчика, ось та книжка, яку я приїхала презентувати, ну, звичайно, всіх, хто може, запрошую сьогодні до книгарні, є у котрій там... Пів на сьому. Ось, а, значить, для коротше кажучи, це Миколайчик. Дякую. Так. Ось, це якраз про ту війну, про яку ми говорили. Ось про неї, ось про цю саму інформаційну війну, і це те, що я не встигла тут доказати, ви зможете прочитати в цій книжці. Друзі, ще раз, ще... Друзі, я перепрошую, я хотіла звернутися і також до волонтерів війни, в першу чергу, що ну, ця війна, вона є результатом того, що ми нехтували культурою. І я прошу багато часу приділяти саме культурній складові, і на це також, я розумію, як ви всі зайняті і, ну, в плані часу, і як ну, ми ставимося до того, що гроші, ну, наприклад, на фестивалі або на підтримку патріотичного виховання молоді, але це запорука того, що ця війна скінчиться. Я прошу, будь ласка, підтримки в цьому. Да? Добре, і в журналістів також. Дякую. На саме завершення. Друзі, хочеться подякувати всім за те, що прийшли, за власне за те, що взяли участь в розмові. Здається, справді
Харкові давно слід почати говорити поміж собою. Тому що ми іноді думаємо, іноді складаємо собі таку ілюзію, що ми один про одного добре все знаємо. Насправді зустрічаємося в одному приміщенні, ніби робимо одну справу, а виявляється стільки нюансів не проговорено. Тому мені здається дуже добре, що почався цей наш проект. Ми страшенно вдячні це. І здається, страшенно важливо, що вона саме приїхала першою і відкрила цей наш проєкт. Ще раз всіх запрошую сьогодні 6:30 до книгарні «Є», вулиця Сумська, 3. Буде презентація ось цієї книги. Книга нова. Книга вийшла послідовно 2-3 місяці, 2 місяці тому. Тому, я думаю, теж буде надзвичайно цікаво. А і знову ж таки, нагадаю всім, ми плануємо цей проєкт щонайменше на рік. Ми вже запросили наступного нашого гостя, це буде Андрій Каданович, поет, прикладач, голова білоруського пен-центру. Він приїде 26-27 січня. Слідкуйте, приходьте, приводьте друзі. Нам дуже важливо, щоб, власне, приходили не лише ті, кого ми знаємо в обличчя. Щоб приходили нові обличчя. Для мене вчора було найбільше, власне, враження від публіки в залі, тому що я побачив багатьох людей, яких я не знаю. Я давно такого в Харкові на літературних зустрічах я такого не бачив. Тому ще раз вам всім спасибо. І ми, власне, не прощаємося. Ви на живця, ви на сапушку. На живця, ну, це нове, вибачте. Дякуємо. Так, ну, всім ми дякуємо. Дякую. І всім так, і ми до вас поступили. Друзья, вы можете дообщаться, и я попрошу сейчас дать комментарии для... Так еще школа, понимаешь, я же никуда не нужна. Никуда? Ну, что ты хочешь уже и как? Я с чемоданом. Я просто оценю.